Овен. Зараз у вас багато планів, які вимагають великих матеріальних витрат. Корисно подумати про те, як розширити джерела доходу, як робити свою роботу ефективніше, витрачаючи менше часу. Тілець. Діти строго в рамках завдань, які ставить життя, виконуючи свій обов'язок і використовуючи даровані долею шанси. Не метушіться і не займайтеся всім потроху, доводьте почати до кінця. Поки вас не затопило великою кількістю справ, постарайтеся створити більше порядку у своєму житті. Близнюки. Хороший день, щоб чогось навчитися. Впорядкувати якусь частину улюбленого простору в будинку чи на роботі. Взагалі атмосфера дня схиляє до практичності і обов'язковості. Рак. Спокійний день. Орієнтуйтеся по ситуації. Якщо доведеться займатися не тим, чим планували, значить так треба. Звертайте увагу на сигнали і знаки подій. Теми, що виникають зараз, можуть розвиватися потім весь місяць. Навіть в ситуації невизначеності чиніть мудро. Лев. День сприяє тісним, глибоким і емоційним контактам. Буде відчуватися потреба в захищеності, прагнення захистити себе від чужого втручання. Добре присвятити цей час домашнім справам, спілкуванню з сім'єю, роздумам над ситуаціями, які склалися. Діва. На роботі обстановка буде спокійною. Можна займатися звичайною рутинною роботою. Корисно сконцентруватися на систематизації інформації, на веденні порядку. Відносини в колективі або у групі, де проходить більша частина вашого часу, будуть насичені емоціями. Потрібно проявляти відповідні знаки уваги, симпатії, аби мати зворотній зв'язок від інших людей. Терези. Життя стає все цікавіше, і можливості виникають, здавалося б, на порожньому місці. Ви можете відзначити, що масштаб вкладеної праці не обов'язково співпадає з результатами, і багато речей відбувається без особливих зусиль з вашого боку. Але потрібно вчасно підправляти розвиток ситуації так, як це потрібно вам, і будувати відносини з людьми, які можуть бути вам корисні тим чи іншим чином. Скорпіон. Ранок – відмінний час для покупок. Не відмовляйтеся від відвідування розважальних заходів, поїздок на короткі відстані, зустрічі з колегами у неформальній обстановці. Любовні зустрічі сьогодні принесуть очікувані позитивні емоції. Стрілець. Удача буде з вами. Ви будете помітні, але потрібно не тільки отримувати задоволення від приємних новин і взаємодій, але й максимально використовувати ті можливості, які можуть з'явитися у вашому житті. Козиріг. Щоб зрушити ситуацію в потрібному вам напрямку, потрібно буде відійти від стереотипів. Відчувайте настрій співрозмовника. Він може бути мінливим, тому не розслабляйтеся, якщо у вас є гідні цілі. Водолій. У цей день добре починати програми, пов'язані з оздоровленням, особливо розраховані на тривалий термін. Для початку важлива обстановка та навколишній комфорт. Під час занять особистими справами у вас можуть з'явитися нові ідеї щодо своєї основної діяльності. Риби. Гострота деяких тем сьогодні помітно знизиться. Вам стане легше реагувати на багато речей, які ще недавно так пригнічували або тримали вас в певній залежності. Це був астрологічний прогноз. Вдалого дня, на все добре!